також могли змогу, коли його відчинять, за найоптимістичними прогнозами влади, це буде у кінці червня, щоб ми мали змогу також захиститися, скажімо так. Так, тут варто нагадати, що з 22 травня поки що ця дата оголошена, якщо буде нормальна епідеміологічна ситуація в країні, то закінченням карантину, але не буде відкриватися метро, принаймні про це заявив Кличко, і просто зараз вже нарешті з'явилася у нас на зв'язку Ольга Сухова, фітнес-блогерка. Вітаємо вас. Ви проводите онлайн-марафони, наскільки ми знаємо, і тренування в прямому етері, Інстаграм відбувається. От як виникла ідея долучати людей до спорту вдома? Поділіться з нами деталями. Ну, дивіться, ми займаємося самі, і для того навіть в мене тут собачка рядом зі мною. Ми займаємося самі, і енергетика спорту, вона дуже крута, тому що спорт – це про здоров'я, це про рух, і це про ком'юніті. І ми вирішили, що якщо ми займаємося самі вдома, то ми можемо долучити також і інших людей. І наразі, наприклад, вчора з нами займалося онлайн близько 700 чоловік. Ви представляєте, ну, наскільки це круто, що люди мотивуються, вони знімають стрес, вони розуміють, що вони не самі стрибають вдома, що з ними також стрибає там 700 людей, і ну це дуже класно. Пані Ольго, ви проводите, я знаю, онлайн такі марафони, онлайн-трансляції по середам та п'ятницям. Можливо, ви нам покажете декілька рухів та вправ, як тримати себе в формі під час карантину? Застосовуючи так. Домашні предмети, як то стільчики, можливо, чи навіть в ліжку можна робити якісь вправи? Так. Ну, звісно, можна робити і в ліжку, і стоячи, і навіть без обладнання, я не знаю, наскільки добре мене видно. Видно, так, видно. Давайте зробимо так. Я зараз покажу, якщо можна взяти, наприклад, дві бутилочки водички, так? Тому що водичка є у всіх, чи можна взяти два стаканчики. У мене дівчата вдома займаються навіть з бутилками з олії, хтось займається там з бутилками з цибина чи чимось іншим. Тому не буду довго тягнути, давайте покажу, що ми можемо зробити, щоб ми були стрункішими, здоровішими. Перше, ми ручки кладемо біля себе і підтягуємо наші бутилочки з водичкою, чи навіть дві упаковочки з макаронами, з рису можна брати все, що є вдома. Ось, і на вдосі руки йдуть вниз, на видох ручки йдуть вверх. Це те, що ми можемо зробити для наших струнких рук. Мене повністю, можливо, не видно, але я зараз покажу, що ще ми можемо зробити. Я можу зробити кожна людина. Це таке кардіо вправа, коли ми колінка підіймаємо, клопаємо ручку під колінцем і ногу опускаємо вниз. Потім робимо те ж саме з іншою ножкою. І таким чином ми дуже швидко рухаємося. Ця вправа, вона безопасна, вона для всіх підходить. І таким чином ми і кровообіг покращуємо, і рухаємося, тому що ми не можемо... Пані Ольго, це прям високоінтервальні тренування, так? Я правильно зрозуміла? Так, це інтервальне тренування. Ось також ми можемо робити і присідання, ми можемо робити відтискання від дивану, від віконня. Просто я можу зараз трошки камеру показати вам, як це можна зробити, наприклад, від ліжка. Пані Ольго, ми вже з Валентиною хочемо теж займатися разом з вами. І скажіть для наших глядачів, це доступно абсолютно для всіх, чи це безкоштовно, і о котрій годині ви проводите ось такі тренування у прямому етері? Звісно, це безкоштовно, тому що спорт повинен йти в маси. І можна прийняти завтра участь на нашій сторіночці в Фейсбук або в моєму інстаграмі об 11:00. І дівчата в нас навіть цілими сім'ями займаються, з котами, з собаками, з чоловіками, з дітьми. І це дуже круто. Чудово. Так, дякую вам, пані Ольго, за інформацію. Отже, будемо долучатись до вас об 11 годині, хто матиме змогу разом зі своїми домашніми улюбленцями, дітьми і усіма, хто вдома має бажання підтримувати себе у формі. Ольга Сухова, фітнес-блогерка, була із нами на зв'язку, показала найелементарніші вправи, які